Привіт! Як тебе звати? І розкажи в двох словах, як ти потрапила у світ фітнесу і що привело тебе саме до роботи з військовими. Привіт, мене звати Яся. Я в спорті з самого дитинства, тому стати тренером для мене, напевно, було єдиним шляхом. Я ще до повномасштабного вторгнення зацікавилась адаптивними тренуваннями, але в Україні не було ніякого навчання стосовно цього. І вже під час повномасштабного вторгнення зробили школу адаптивних тренерів, і я одразу пішла туди навчатись. Так я і стала адаптивною тренеркою і почала працювати з військовими. А скажи, будь ласка, а чого саме ти вирішила стати адаптивним тренером? Тому що наразі в нас дуже багато ветеранів, які потребують допомоги в повернення до цивільного життя, до комфортного цивільного життя. І я вирішила, що, напевно, це моя місія. А складно було проходити навчання? Так, було доволі складно, тому що багато нових термінів, нових якихось приколів, які я до цього не знала. І це зовсім відрізняється від тренування звичайних людей без ампутацій. Який твій особистий девіз, коли мова йде про тренування з людьми, які пережили ампутації? Функціональність та незалежність. Назви 3 речі, які тебе найбільше надихають у твоїх підопічних. Позитивне мислення, сила та результат. Яка твоя найважливіша адаптація, яку ти робиш у тренуваннях для військових без кінцівок, порівняно зі звичайними клієнтами? Напевно, саме найважче в адаптуванні вправ – це зробити їх симетричними, тому що будь-яка ампутація створює дуже велику асиметрію. І це, напевно, найважче – адаптувати ось вправу, щоб ветерану було комфортно і щоб ми не усугубляли цю асиметрію. Який найпоширеніший міф про можливості людей з ампутаціями ти хотіла би розвіяти? Найпоширеніший міф про людей з ампутаціями, напевно, що якщо у людини немає ноги, вона не може присідати, якщо немає руки, то вона не може робити станову тягу або підтягуватись. Все можливо, не існує вправи, яку не можна адаптувати під будь-кого. Головне – це фантазія. Яка твоя найкреативніша знахідка або адаптація в обладнанні або вправі, щоб допомогти конкретному військовому досягти його цілей? Насправді, наразі я майже нічого не вигадую, бо за кордоном дуже багато адаптивних і тренерів, і спортсменів, і я дуже багато чого беру в них, і я багато з ким спілкуюся з іноземців, тому поки що мені вистачає того, який досвід вони мені передають, і якщо я щось не можу вигадати, або мені в голову нічого не приходить, я реально можу просто написати або своїм наставникам зі школи адаптивних тренерів, або цим іноземцям і попросити пораду. Поки що щось такого вау я не вигадала. Розкажи коротко про одну історію успіху твого підопічного, яка тебе вразила найбільше. В мене тренується Сашко, в нього ампутація ноги доволі висока, і Саша займається джиу-джитсу. Він поїхав на змагання з джиу-джитсу світового рівня і став другим в пара-джиу-джитсу по всьому світу. І я була просто в захваті. Для мене це прям вау. Яка найважливіша нефізична річ, якій ти навчилася від своїх підопічних? Напевно, це позитивне мислення, бо те, як вони сприймають наразі своє життя після таких серйозних травм, в мене визиває це дуже велику повагу до них, і я також вчусь бачити цей світ більш позитивно і не засмучуватись по будь-яким маленьким пустячкам. Яке повідомлення ти б хотіла передати іншим молодим тренерам, які хочуть працювати з людьми з обмеженими можливостями? Я би хотіла сказати всім фітнес-тренерам, які наразі в Україні, що вам обов'язково потрібно пройти навчання з адаптивних тренувань, бо саме ви можете допомогти величезній кількості ветеранів повернутися до комфортного цивільного життя. І я вважаю, що це реально дуже велика місія кожного тренера. Тому проходьте навчання обов'язково.
Чи звертала ти увагу на те, як змінюються ветерани в процесі твоїх тренувань? Я помічаю певні зміни. По-перше, деякі з них проходять ще досі лікування, хтось досі живе в лікарні, і тренування – це вихід в люди, і це вже якісь класні позитивні емоції, коли ти можеш зустрітися з однодумцями, потренуватись, в тебе нові якісь емоції, і, звісно, вже через декілька місяців я бачу, що хлопці приходять сюди як додому. Ми вже спілкуємось не просто як тренер і підопічні, ми вже всі як одна велика родина тут, як друзі. Тому, звісно, зміни є за весь цей час, і вони тільки позитивні. Твоя улюблена вправа для розвитку сили кора? Звісно, присід. Присід з великою вагою. А як ти адаптувала цю вправу для інклюзивних військових? Хлопці присідають з гирями, гантелями, зі штангою, але на бокс або на лавку. Тобто ми створюємо паралель комфортну для кожного хлопця, і вони присідають. І все залежить від рівня ампутації. Яка твоя найбільша мрія як тренера? Звісно, це власний зал, адаптивний зал, де тренерами є не тільки цивільні, а й військові, які колись були моїми там або інших адаптивних тренерів. Спортсменами вони також можуть працювати тренерами. Це дуже класна можливість надати роботу ветеранам, які будуть шукати себе в цивільному житті. І, звісно, ніхто не зрозуміє ветерана краще за ветерана, тому мені здається, що саме вони в ролі адаптивних тренерів – це найкращий варіант. Тому зальчик зі своїми хлопцями, з ветеранами, які будуть тренувати разом зі мною. Назви 3 слова, якими б ти описала своїх підопічних військових. 3 слова. Смішні, сильні, дисципліновані.